Вони обороняють рідну землю. Готовий дати любой отпор. А він лікує людські душі. Бо ти бачиш, що відроджується віра. Їхнє знаряддя – важка смертоносна зброя. Прямо зараз! Добре, прийом! Його ж зброя – Слово Боже. Я буду робити ті кроки, щоб стало краще в країні. Доля звела їх на передовій, аби зробити Україну кращою. Армія і церква, бо на війні священик іноді потрібен більше за автомат, а віра іноді краще захищає, ніж бронежилет. Впевнений настоятель храму святого архістратига Михаїла Української греко-католицької церкви отець Віталій. Дуже добре сепаратисти розуміють, хто є такий священик на війні або військовий капелан, який підносить дух воєнних, які підносять дух солдатів, які йдуть, знаєте, захищати дійсно своїми грудьми Україну. Він родом з Тернопільщини, богослов'ю вчився у Римі, дружину обрав з Криму, паству знайшов у Хмельницькому, а на фронт потрапив після запрошення свого парафіянина, бійця антитерористичної операції. Спілкуючись з одним із наших парафіян, просто відчув таку потребу, даючи питання, Володя, як справи, як ви там, чи все добре? Він каже, отже, все добре, тому що є деколи обстріли, деколи є важко. І на моє запитання, чи є у вас священик, чи ви сповідаєтесь, чи ходите на службу Божу, на що була відповідь, отже, прикро, але сюди майже ніхто не їде. Після цієї розмови отець Віталій зібрав за підтримки парафіян та благодійників гуманітарну допомогу для бійців і рушив на війну. Перша поїздка тривала недовго, лише 2 дні. Бійці буквально примусили священника покинути зону антитерористичної операції. По тих позиціях працював снайпер, так? І, власне, коли ми поїхали на слідуючий день, вночі працював снайпер і 2 піхотинців були. Утім, небезпека не відлякала священника. За кілька тижнів отець Віталій повернувся, цього разу вже на 2 тижні. Під звуки війни у бліндажі разом із армійцями священник зустрів новий 2015 рік. До слова, святкові страви капелан привіз із собою. У Лідії був, і шуба була. І було шампанське, по чуть-чуть, щоб, знаєте, як ми всі вдома відзначаємо, так само і там було. І ми взяли з собою свічки такі різдвяні, запалили. І, власне, ми перед самим Новим роком під звуки градів, власне, було чути, так. Але хлопці кажуть, отче, то далеко, не переживайте, то за кілометр десь, каже, нас обстрілюють. То, каже, то воно ще не долітає до нас. І тому ми, помолившись молитву перед Новим роком, ми благословили, ми помирували всіх, тобто кожного воїна, поблагословили, власне, подякували за цей рік, який був 2014, благословили на 2015. За 2 тижні в зоні антитерористичної операції капелан став свідком дива, коли молитва захищала від снарядів немов щит. Був обстріл градами, і один снаряд попадає в бліндаж, пробиває. І той хлопчина молився, і він не розривається. 3 сплять, він один молиться. Не було обстрілів і під час літургії, які правив отець Віталій, у фронтовій палаці, яку бійці відвели під капличку. Тоді якраз були такі морози, -25, -22. І ми таку мали можливість при тих морозах в палаці служити. Знаєте, вино замерзало, бо при таких градусах, знаєте, дуже... Але нічого, бачите, навіть попри всі ті моменти, хлопці проходили на святу літургію, вони це цінили. У нас кожен день було в 9-й годині зранку свята літургія, і після святої літургії вони ще мали можливість посповідатися і запрещатися. А вечорами до бліндажу сходилися воїни, аби під канонаду градів вилити душу і знайти спокій. Скільки ще буде тривати війна? Чому є війна? Як ви відповіли на це питання? Бачите, це є таке глобальне питання. Скільки ще буде тривати війна? Я завжди так не ухиляюся від цієї відповіді, але я кажу, що на все Божа воля і Божий план. Бог допускає відповідні терпіння людей, навіть багатьох людей, навіть народів, щоб той народ встав, щоб народ пробудився.
Отець Віталій вважає, що попри революцію гідності, попри відродження національної свідомості, попри важкі випробування війною, далеко не усі українці серцем зрозуміли зміни і готові до них. А ще капелан впевнений, що місія священника полягає у тому, аби пробудити людей від сну. Тому готується до нової поїздки у зону антитерористичної операції, до живих свідків віри. Саме так бійців називає отець Віталій. Вже від'їжджали, підійшов до нас замкомбат і каже: ви знаєте, коли ви були тут 2 дні, нам було спокійно. Я не знаю, що передати, як передати, але нам було спокійно. Тому дякуємо, що ви є. І це для нас не то, що найбільша похвала, можна сказати, де ти їдеш і тебе потребують. Юлія Стафурова, Дем'ян Цегольник для інформаційного випуску.